Миколаївські волонтери продовжують допомагати українській армії відновлювати військову техніку. Нещодавно вони взялися за ремонт 6 бойових розвідувальних машин, які отримав 17-й батальйон 57-ї механізованої бригади, що нині знаходиться на передовій. Бойові розвідувальні машини бійці батальйону отримали у вкрай жахливому стані. Від них не відмовилися, бо мають потребу в укріпленні своїх позицій на сході. Бронетанкові заводи ремонтують техніку протягом кількох місяців. Волонтери ж пообіцяли привести її до ладу за 2 тижні. У бойових машин, що прийшли до Миколаєва, вцілілою залишилася тільки броня. Ремонт кожної обходиться щонайменше у 50 тисяч гривень. Получив эту технику, ожидали провести техническое обслуживание и отпустить. Но состояние техники, которое пришло, в общем, от крымской ничем не отличается. Все тоже абсолютно уничтожено, двигатели, не работают коробки передач, электрика, да и само состояние автомобиля просто аховое. Мы договорились с волонтерами, что нам помогут ее восстановить, эту технику. Получили бы ее позже с завода, но это дали бы долго, ну, потому что мы находимся на первой линии обороны, нам по-любому надо техника. Большие отвели, мои танки поотводили, поэтому сейчас надо хотя бы БРДМы. Нині ремонт розвідувальних машин добігає кінця. Найближчим часом вони будуть відправлені на посилення підрозділу поблизу Горлівки для спостереження та розвідки. Загалом за 1,5 року миколаївські волонтери відремонтували для української армії більше 40 одиниць танків, БТРів і вантажівок. Тетяна Черкеста, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».